ми сьогодні відпрацьовували вправу по стрільбі з коліна на відстань 200 метрів. Максимально допустима відстань для стрільби з коліна – це 400 метрів, тому ми вибрали на середній рубіж. Іду! Ну, мені не спокійно. Тому мені спокійніше, коли не дуже вкладається це в моє життя. Дуже цього не хотілося. Я після демобілізації уникав всього цього військового, але може трохи вже відпочив від цього. І зараз така обстановка, що треба, вже треба. Тому ми перекладаємося. Так, як ми працюємо? Better to join forces now than to join them when it's too late. Прощай. Так, як ми працюємо сьогодні? Черга задавали, так? Добре. Контакт зліва. О, док. Контакт тил! Чому сьогодні? Черга задавали, так? Добре. Контакт зліва. О, добре. Контакт тил!